російське керівництво робило все, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої держави. І, як і на початку 2014 року, не покидало надії на створення так званого поясу нестабільності. На той час планувалося створити так звані Харківську Народну Республіку, там, Херсонську, Миколаївську, Одеську і таке інше. Спецслужба Російської Федерації продовжує реалізацію оперативного задуму Кремля щодо дестабілізації ситуації в Україні. Війна не закінчилась. Є основні цілі Російської Федерації. Перша – це дестабілізувати ситуацію всередині країни і зробити все необхідне для того, щоб народ був зацікавлений в зміні влади. І другий чинник – це дискредитація України в світі. Це два основних напрямки, по яким працює Росія. Агресія Російської Федерації проти України завдала значних збитків нашої країни та надала поштовх на розбудову національної системи кібернетичної безпеки. Росіяни дуже зухвало, дерзко, активно працюють відносно наших і посадовців в тому числі. Крім так званих класичних агентів, у нас є ще агенти впливу, або, як ми їх називаємо, корисні ідіоти. В цьому фільмі ми спробуємо бодай трохи відкрити завісу гучних справ та розповімо про загрози, яким уже понад 4 роки без зайвої публічності протистоїть оновлена, патріотична та міцна СБУ. На початок збройної агресії, на початок війни, на весну 2014 року, ми вже бачили, що в Україні діє близько 600 проросійських організацій, парамілітарного, культурологічного, мовного, спортивного напрямків. Це ті структури, на які пізніше оперлася Росія, просуваючи російську весну на сході нашої держави та на півдні. Як ми знаємо, вже в березні пройшов референдум, анексія Крима. 14 квітня було оголошено про початок антитерористичної операції, оскільки почали діяти сепаратистські груповання на сході нашої держави. Реакцією Кремля на суспільно-політичні перетворення в Україні і її чіткий курс на європейську інтеграцію на початку 2014 року стали анексія Кримського півострова та ініціювання акцій і пропагандистських кампаній під федералістськими та сепаратистськими гаслами в південно-східних регіонах у рамках скоординованого проєкту «Руська весна». Вже у 20-х числах лютого 2014-го у Севастополі місцеві проросійські організації під керівництвом співробітників спецслужб РФ першими вивели людей на нібито стихійні вуличні акції. За підтримки зелених чоловічків, хвиля псевдопротестів поширилась на інші міста Криму. Результат прямого втручання Росії у події так званої «Руської весни» ми знаємо – незаконний референдум та тимчасова анексія півострова. Це була військова операція, повномасштабна військова класична операція росіян, які скористались безладом, дезорганізацією органів влади і управління, які були на 2014 рік. Протягом березня-травня 2014-го у південно-східних регіонах України – Донецька, Запорізька, Луганська, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Харківська області – реалізовувалися кремлівські сценарії. Проросійські сили просували ідеї перегляду територіального устрою України. Лунали заклики проєднання з Росією або створення фейкової Новоросії, заяви про невизнання діючої влади в Україні, задурманені проросійською пропагандою місцеві жителі та завезені найманці за завданням кураторів блокували військові частини, захоплювали адмінбудівлі, арсенали зброї, перешкоджали переміщенню української військової техніки і особового складу. Активізувалися заздалегідь створені і до часу законсервовані проросійські громадські структури. Відбувалося координоване Кремлем потужне фінансування конкретних акцій для підбурювання антивладних заворушень, на організацію яких, зокрема,
йшли десятки мільйонів гривень, раніше вкрадених біглою владою. За потужної підтримки російських спецслужб, військових інструкторів та найманців, сформованим незаконним збройним формуванням терористів вдалося захопити окремі райони Донецької і Луганської областей. В інших вони отримали рішучий опір СБУ, інших правоохоронців, військових та добровольців. Сепаратисти контролювали велику ділянку державного кордону, через яку масово перекидалася російська техніка, зброя, заходили численні іхтамнєти. За військової, фінансової і матеріально-технічної підтримки та координації з боку РФ формувалися псевдодержавні утворення, до яких на посади призначалися затверджені в Кремлі та на Луб'янці кандидати. Проте Кремль недооцінив патріотичного піднесення українського народу у бажанні не допустити розповзання так званого «руського міра» вглиб держави. Вже через кілька місяців під контроль української влади були повернуті 2/3 території Донбасу. Над зачищеними від окупантів та їхніх спільників містами і селами знов замайоріли українські прапори. Щоб зупинити наступ України, Росія перейшла до прямого втручання в інспірований нею штучний конфлікт. З непідконтрольної території почали просочуватися ДРГ – диверсійно-розвідувальні групи, підготовлені росіянами, які мали нести в мирні райони кров, хаос і страх. Лише у 2014 році під час проведення АТО на сході країни СБУ викрила і нейтралізувала понад 70 радикальних угруповань, що діяли розвідувально-диверсійними методами переважно на території Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Сумської та Харківської областей. Служба також попередила серію терактів на військових об'єктах, у місцях масового скупчення людей, об'єктах життєзабезпечення у мирних регіонах України. Встановлено, що більшість диверсантів пройшла спеціальну підготовку у військових центрах на території Росії. Вилучені у затриманих зброя, боєприпаси, вибухові пристрої та засоби зв'язку російського походження стали для всього світу черговими доказами агресії РФ проти України. Те, що сталося на сході нашої держави, я скажу, стало каталізатором. І вже тоді, навесні 2014 року, свідомі співробітники у службі зробили свій вибір. Не було необхідності просити когось їхати на схід нашої держави із тих, хто був мотивований і був готовий захищати нашу країну. Саме вони стали авангардом уже тої нової служби безпеки. Служба безпеки України з іншими правоохоронними органами і Збройними силами України доволі ефективно протидіє агресору і окупанту. Я думаю, що перемога буде за нами. Починаючи з 2014 року, російська агресія проти України супроводжувалась безпрецедентними кібератаками на інформаційні системи об'єктів критичної інфраструктури України та також акціями інформаційно-психологічного впливу як на мешканців України, так і на мирову спільноту. Російська гібридна агресія використовує увесь наявний арсенал і за масштабами є унікальною для сучасного світу. Вперше в історії вона передбачає майже всі деструктивні елементи – пряме військове втручання, задіяння диверсійних груп, законсервованих агентів, масове застосування інструментів інформаційно-психологічного впливу і прямих хакерських атак. 25 травня 2014 року комп'ютерне обладнання Центральної виборчої комісії України було уражено шкідливим програмним забезпеченням, завдяки якому фальсифіковано графічне зображення результатів виборів президента України на електронному табло комісії. Фейкові дані вмить підхоплює у новинах низка російських пропагандистських телеканалів та інформаційних ресурсів. Це була лише проба пера підконтрольних спецслужбам РФ хакерських угруповань. 23 грудня 2015 року кібератакою вірусом Black Energy було позбавлено електроенергії майже 225 тисяч споживачів у декількох регіонах України. Створилися реальні передумови до виникнення надзвичайної техногенної ситуації в українській енергетиці. 6 грудня 2016 року паралізовано роботу Державної казначейської служби та інфіковано комп'ютерну систему Міністерства фінансів. 14
грудня 2016 року уражено сервер єдиної автоматизованої системи управління залізничними перевезеннями компанії «Укрзалізниця». Найбільш відома небезпечна і масована кібератака «Петя-А. Нот Петя» сталася 27 червня 2017 року. Це була цинічна демонстрація наявних деструктивних кіберможливостей та готовності РФ цинічно використовувати їх. Це стало викликом усьому цивілізованому світу. Від цієї спланованої атаки, яка керувалась з єдиного центру, постраждало близько тисячі об'єктів. Державні установи, підприємства енергетики, транспорту, банки, оператори зв'язку. Крім України, постраждала низка компаній у 64 країнах. Саме тоді прийшло розуміння, що Україна стала полігоном для випробування хакерських атак, які Росія планує використовувати і вже використовує у всьому світі. Результати розслідування експертів України, США, Великобританії, Австралії, Данії показали, до цієї кібератаки причетні спецслужби Росії. Міжнародні фахівці встановили тотожність її механізму із попередніми атаками на об'єкти в Україні, ідентифікували унікальну версію шкідливого коду. А головне, зловмисники припустились помилки. Вони тестували вірус на популярному ресурсі антивірусної лабораторії virustotal.com з IP-адреси, зареєстрованої у Санкт-Петербурзі. Фахівці СБУ встановили, що російські спецслужби використовують проти України контрольовані угруповання хакерів. За це кібердрузі ФСБ отримують індульгенцію на інші кримінальні злочини – злам банківських рахунків, розробку і поширення шкідливого програмного продукту. Тоді доволі ефективно спрацював наш кіберцентр, в цілому спрацювала доволі ефективно Служба безпеки. І своїми знаннями ми пізніше поділилися з нашими партнерами. Приїжджали представники багатьох іноземних спецслужб, з якими ми поділилися своїми знаннями. Побудова ситуаційного центру, який працює у режимі 24/7, вже зараз дозволила зафіксувати та відбити понад 50 кібернетичних атак на інформаційні системи об'єктів критичної інфраструктури. Наші фахівці – одні з найкращих в цій галузі. І в нас доволі часто буває спілкування з делегаціями дружніх нам спецслужб. І багато операцій ми проводимо разом. Тим більше, що останнім часом ми спостерігаємо, як Росія нарощує свої саме ці можливості. В Росії діє декілька потужних хакерських угруповань, які працюють на спецслужби Російської Федерації, а також працює декілька потужних центрів самих спецслужб, які професійно займаються цими атаками. Вони є в полі нашого зору, і ця протидія ведеться практично кожного дня. Вона не припиняється ні вдень, ні вночі. Насправді, починаючи з 2014 року, ми почали розбиратися з тими методами, які використовує Росія на нашій території. Так звані гібридні методи, про які до того нікому нічого не було відомо. Коли ми зрозуміли, що росіяни діють за чотирма, як ми казали, оперативними напрямками, це військовий, економічний, політичний, інформаційний, ми почали вибудовувати систему нашої протидії. ФСБ Росії має бюджет у мільярди доларів на рік тільки на проведення спеціальних інформаційних операцій по всьому світу та створення гібридних інформаційних ресурсів. Вони скуповують засоби масової інформації, публікують фейкові новини, суспільству нав'язується псевдоекспертна думка, створюються та адмініструються чисельні групи в соціальних мережах для маніпулювання свідомістю громадян. Завдяки повному контролю за соцмережами ВКонтакті та Однокласники, російським спецслужбам відкрився доступ до приватної інформації громадян. Ресурси перетворилися на канали дезінформації, поширення антиукраїнського контенту та вербування нових адептів руського міру. Саме тому за ініціативи СБУ, Радою національної безпеки та оборони України було прийнято рішення про блокування доступу до цих соцмереж на території України. Це суттєво обмежило можливості російських спецслужб у здійсненні підривної діяльності в інформаційній сфері. Для агресивної інформаційної війни спецслужби РФ поширюють через світові інтернет-ресурси та власні медіа. Фейкові новини, розраховані спеціально для країн Європи та США. Подача дезінформації враховує ментальність, вподобання і соціальну позицію визначених цільових аудиторій. У такий спосіб Кремль намагається впливати на ставлення до України громадян провідних країн світу та прийняття вигідних Росії рішень владою цих країн.
СБУ встановила та задокументувала пряму причетність громадян РФ до деструктивної діяльності через соціально орієнтовані ресурси мережі інтернет, навіть коли спецслужби РФ намагаються ретельно маскувати свою причетність. Зокрема, підконтрольні спецслужбам РФ медіа поширювали інформацію від імені нібито справжніх патріотів України, яка дискредитує чинну українську владу, ускладнює суспільно-політичну обстановку, штучно роздмухує існуючі соціальні проблеми. Використовуючи легендовані профілі в соцмережах, пропагандисти розповсюджували матеріали, що підштовхували користувачів до насильницької зміни конституційного ладу, повалення державної влади, масових заворушень тощо. Доступ до створених профілів здійснювався з використанням IP-адрес, що належать до діапазону інтернет-провайдерів у РФ. Напрацювання СБУ в протидії інформаційній агресії Росії наразі використовують провідні партнерські спецслужби. Що стосується інформаційної безпеки і тих спеціальних інформаційних операцій, які проводять ФСБ. Буквально чіткий приклад. Мережа ВКонтакт, група «Революція 2.0». Кількість учасників цієї групи складала близько 500 000 користувачів. Значить, адміністрував в інтернеті зазначену групу людина з позивним Степан Мазура. Українське ім'я. Все нібито і нічого, але наші спеціалісти проаналізували його, встановили через соціальні мережі, його фотографії зрівняли з іншими фотографіями в інтернеті і встановили, що ця людина – це Сергій Жук, який проживає в місті Москва, який воював на Донбасі, позивний «Москва» в нього. І через два дні ми фіксуємо, що Степан Мазура пише в своїй сторінці в соцмережах, що ставлю оцінку ФСБ Російської Федерації, оцінку 2 за те, що мене розкрили, а Служби безпеки оцінку 5 за те, що викрили і заблокували мою сторінку. У РФ чудово зрозуміли, що агресивна пропаганда, поширення фейків та дезінформації дозволяє доволі ефективно розхитувати суспільно-політичну ситуацію в інтересах держави-агресора. СБУ тримає руку на пульсі і сьогодні не тільки максимально швидко нейтралізує фейкові вкиди, але навчилася прогнозувати їхній напрямок та цілі. Співробітники Служби безпеки України з початком гібридної війни викрили та задокументували декілька фактів використання країною-агресором вітчизняних і російських журналістів для проведення підривної інформаційної діяльності проти нашої країни. Однією з найгучніших стала справа Вишинського, яка мала величезний суспільний резонанс. У її межах служба розкрила та задокументувала діяльність в інтересах РФ громадянина України, керівника медіаресурсу під назвою РІА Новості. Кирило Вишинський заснував низку юридичних осіб, у тому числі ТОВ «Інтерселект», яке і є фактичним власником РІА Новості Україна. Служба безпеки України встановила, що така форма реєстрації була здійснена насамперед для приховування російських джерел фінансування РІА Новості Україна та зв'язку вказаної структури з московським офісом Міжнародного інформаційного агентства «Росія сьогодні». Як встановило досудове слідство, керівником українського представництва цієї структури Вишинський був призначений у 2014 році за безпосередньою вказівкою генерального директора МІА «Росія сьогодні» Дмитра Кисельова. За завданням патрона навесні 2014 року Вишинський їде до Криму, де особисто бере участь у пропагандистських акціях, спрямованих на підтримку анексії та приєднання півострова до РФ. За це закритим указом президента РФ Вишинський нагороджений медаллю «За заслуги перед Отечеством». Після повернення до Києва Вишинський залучив підпорядкованих журналістів РІА Новості Україна, яке, до речі, не зареєстроване в Україні як ЗМІ, для підготовки матеріалів, які популяризують терористичні організації ЛДНР. Згодом вони змінили тактику. «Я понимаю, що у нас інформаційна війна, но нам треба создати хоча б видимость об'єктивності», інструктував підлеглих пропагандистів Кирило Вишинський. Для прикриття своєї діяльності в Україні керівництво МІА «Росія сьогодні» використало схему через укладання договору про співпрацю між ТОВ «Інтерселект» та компанією, що знаходиться у столиці Сербії – Белграді. Щомісяця балканська фірма з ознаками фіктивності переказувала майже 50
3 тисячі євро, які мають російське походження, на рахунки українських підприємств, що контрольовані Вишинським. Наявні у матеріалах справи дані бухгалтерської звітності свідчать, що гроші використовувалися на потреби РІА Новості Україна, кошторис якого затверджувався безпосередньо в центральній редакції «Росія сьогодні». Під час обшуків правоохоронці вилучили документацію, яка повністю підтверджує матеріали досудового слідства щодо організації представниками російського міжнародного інформаційного агентства «МІА Росія Сьогодні» з використанням мережі підконтрольних їм медіаресурсів в Україні, підривних інформаційних акцій в межах проведення гібридної війни проти нашої держави. Під час досудового слідства за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України СБУ отримала достатні докази протиправної діяльності обвинувачуваного. Судовий розгляд справи щодо Вишинського вийшов на фінішну пряму. Готуються підозри новим фігурантам справи. Гібридна війна, яку активно веде Росія в Україні, ведеться по кільком напрямкам, інформаційним виділений в окремий напрямок цієї війни. Бюджет однієї Russia Today набагато більше, ніж бюджет всієї Служби безпеки України. Вишинський – це та п'ята колона, яка формувалась роками. Це один із яскравих представників, повністю завербований, повністю керований. І маючи на меті блокування, ми на той час вже продокументували повністю все. В справі Вишинського будуть ще гучні нюанси. Я думаю, що все ще попереду. У Кремлі розраховують, що для повернення України до його сфери впливу необхідно перетворити нашу країну на територію хаосу, загальмувати її інтеграцію до європейського політичного, економічного і правового простору. Контррозвідка СБУ неодноразово фіксувала деструктивний вплив РФ на економічну безпеку України задовго до початку російської агресії. Серед задіяного арсеналу – блокування розвитку потенціалу країни, виснаження фінансових і матеріальних ресурсів, підштовхування проплачених чиновників до ухвалення хибних економічних рішень, просування підконтрольного менеджменту на ключові посади у провідні галузі економіки, інспірування різного роду економічних війн. Такі завдання відпрацьовують агенти впливу, прокремлівські підприємці, втягнуті в орбіту московських інтересів іноземні політики та впливові представники бізнесових кіл. Підрозділи економічної контррозвідки СБУ постійно реалізовують комплекс заходів для захисту від протиправних посягань об'єктів критичної інфраструктури та стратегічних підприємств нашої держави, недопущення завдання шкоди потенціалу національної економіки. Основні елементи гібридної війни Російської Федерації проти України. Перше – це формування фіктивних заборгованостей України по відношенню до державних підприємств Російської Федерації. Ми спромоглися не допустити виплати заборгованості, яка була фіктивно створена «Газпромом» по відношенню до НАК «Нафтогазу» за нібито постачання газу на окуповані території. Нами відкрито було декілька кримінальних проваджень, які стали в подальшому підставою для апелювання України позовів «Газпрому» до Стокгольмського арбітражу та винесення рішення позитивного для України. Таким чином для України ми зберегли 500 мільйонів доларів. Одним з основних методів боротьби Російської Федерації проти України є скуповування критично важливих стратегічних підприємств українських та доведення їх до банкрутства чи блокування їх роботи. Зокрема, попереджено наміри російських власників ПАТ «Харківський тракторний завод» знизити обороноздатність нашої держави шляхом доведення підприємства до банкрутства, припинення його діяльності та вивезення виробничих потужностей на територію РФ. Проведення підривної діяльності відносно алюмінієвої галузі держави шляхом знищення виробничих потужностей ПАТ «Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат». Також з метою локалізації підривної діяльності ініційовано застосування спеціальних обмежувальних санкцій стосовно фізичних та юридичних осіб, які брали участь у знищенні виробничих потужностей ПАТ «Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат», а саме російської об'єднаної компанії «Русал» та афільованих з нею кіпрських компаній, громадян РФ та Республіки Кіпр. Службою безпеки ініційовано 1300 спеціальних санкцій, з них 720 до
юридичних осіб і 800 з чимось до фізичних осіб. Оце є основний метод. Ми таким чином ми блокуємо недобросовісних російських агентів, які намагаються зайти на український ринок для того, щоб створити залежність чи заблокувати роботу критично важливих для української економіки підприємств. У сфері енергетичної безпеки вживаються заходи з протидії зусиллям Росії зірвати реалізацію програми довгострокового співробітництва з іноземними виробниками палива та обладнання для ядерної енергетики, такими як Westinghouse та Holtec, що дає змогу значно зменшити залежність України від російської сторони у цій сфері та, відповідно, здатність застосувати країною-агресором важелі тиску на нашу державу у сфері ядерної енергетики та атомно-промислового комплексу. Також вжито заходи щодо захисту вітчизняної інфраструктури фондового ринку від деструктивного впливу російської сторони, зокрема ВАТ «Московська біржа ММВБ РТС», яка діє в інтересах уряду Росії. Я хочу назвати тільки дві цифри. Це недопущення завдання економічних збитків держави на суму 3 мільярда гривень. І це тільки за півріччя. Крім цього, відновлення прав державної комунальної власності на фінансово-матеріальні цінності на суму 282,5 мільйона гривень. Так, за матеріалами Служби безпеки України, рішенням РНБО України, яке введене у дію указом президента України у травні поточного року, застосовано санкції до 1541 суб'єктів, а саме до 720 юридичних та 821 фізичної особи. Видворено за межі території України 77 іноземних громадян, більшість з яких росіяни, за діяльність, направлену на нанесення шкоди у сфері економічної безпеки. Усунено 96 передумов до виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах критичної інфраструктури. Загалом попереджено нанесення збитків державі на суму близько 15 мільярдів гривень. Основними ворогами для Путіна є ті, хто пішов проти його волі. Тому найперший ворог – це все-таки колишні громадяни і нинішні громадяни Російської Федерації, які на території Російської Федерації чи на території інших країн взяли на себе таку сміливість суперечити політики Путіна і політиці держави. Саме тому, я вважаю, Бабченко був перший в списку. Цю операцію можна по праву назвати блискучою операцією Служби безпеки. Контррозвідкою були отримані дані про те, що є громадянин України, який підшуковує виконавця вбивства людини. В рамках кримінального провадження дізналися про те, що людина, яка організовує це вбивство, повідомила, що це тільки початок, що фактично це вбивство буде тестовим. І після цього злочину чи цього вбивства буде надано цілий список осіб, як було сказано спочатку, більше 30 осіб. Пізніше вже інші людині, яка нами була підведена до яка зараз проходить в кримінальному провадженні як свідок, було повідомлено, що список так існує, підтверджено, і список цей складає аж 47 осіб. Отримати увесь розстрільний список стало великою оперативною удачею контррозвідки. До цього моменту справа здавалася окремим кримінальним епізодом параноїдальної кремлівської помсти. Коли стало зрозуміло, що вбивство на замовлення відомого журналіста є лише частиною масштабного кривавого задуму, то склалася й решта пазлів, отриманої із різних джерел інформації. Було очевидно й те, що встановлений організатор злочину, підприємець, торгівець зброєю Борис Герман, знає багато, але не знав головного. Хто наступні жертви за Бабченком? У той же час замовники злочину за Парєбріком перебували у цейтноті. Вони хотіли бачити у новинах тіло убитого журналіста напередодні фіналу футбольної ліги чемпіонів у Києві. Вболівальники святкували у столичних пабах, а контррозвідники СБУ тим часом інструктували найнятого Германом за 30 тисяч доларів кілера Цимбалюка. Колишній учасник АТО на сході України з самого початку спецоперації співпрацював із СБУ і вчився, як тягнути час, щоб не викликати підозру.
Але це не могло тривати довго, тому оперативники СБУ розіграли комбінацію, за якою замовники переслали б Герману увесь список, щоб натякнути на величезний прибуток та пришвидшити виконання завдання. Зрозуміло, що перелік жертв Герман отримав би лише після звіту про здійснення першого замовного вбивства. Тоді СБУ перейшла до філігранного етапу операції – імітування вбивства Папченка. Такі сюжети практикуються всіма спецслужбами, проте вимагають високої професійності виконання. Публічний резонанс, який згодом закидали СБУ, був не головним ризиком. Довелося враховувати сотні чинників, і що завгодно могло піти не так. Ціною промаху був би неймовірний осуд чи критика, а кілька десятків життів людей. Логіка потрапляння деяких у розстрільний кремлівський список не зовсім зрозуміла. Повідомлення слідчого комітету РФ про порушення кримінальної справи за фактом убивства журналіста було оприлюднене майже одразу після появи інформації про його загибель о 22:30 того ж дня. У низці заяв представників російських органів влади йшлося про беззаконня та неконтрольованість ситуації в Україні. Промовистий вислів з однієї з них – криваві злочини і тотальна безкарність стали рутиною для київського режиму. Після отримання від замовників 47 прізвищ операція СБУ стала набирати обертів. Стало відомо прізвище ще одного організатора терактів. В ході роботи ми зрозуміли, що замовлення на вчинення цього терористичного акту йде з Росії, від російських спецслужб. На території Росії був встановлений громадянин України, який в подальшому ідентифікований як пивоварник. Він керував діяльністю Германа, він надавав кошти і ставив завдання. За оперативною інформацією, стало відомо про існування інших груп найманих убивць, яких росіяни найняли для виконання резонансних злочинів із списку. Один з цих кримінальників, який пройшов вишкіл у Ростові, був затриманий спецслужбою через кілька днів. У нього знайшли зброю. Цей чоловік керував групою з трьох терористів, яких після детального інструктажу представниками спецслужб РФ Герман та пивоварник доправили в Україну з Ростова. Оперативна гра могла і мала ще тривати. Однак настав час Бабченку оживати. Під час брифінгу 30 травня 2018 року керівники правоохоронних органів України повідомили про те, що Аркадій Бабченко живий. Аркадій, студію. А його загибель була імітацією у межах спецоперації, проведеною з метою запобігти вбивству журналіста та низці інших терористичних актів на території України. Під час слідства СБУ зібрала вичерпні докази злочинних планів. 4,5 роки в'язниці отримав Герман. Він пішов на угоду зі слідством. Завдяки його свідченням СБУ продовжує активно працювати над справою Бабченка. На сьогодні повністю встановлені фігуранти та доведена їх роль та участь в організації замовних вбивств. Слідство продовжує документувати участь у цьому злочині російських спецслужб. Коли ми повідомили про те, що це була імітація, і Бабченко живий, то і для росіян це було шоком, тому що вони зрозуміли, що таким чином вони самі себе викрили своїми занадто активними і поспішними діями. Я переконаний, що допоки в Росії є це політичне керівництво, допоки є це керівництво російських спецслужб, вони будуть діяти і надалі таким чином. Вони будуть знищувати опонентів по всьому світу. Вони будуть знищувати тих, хто критикує російську владу, незалежно від того, де це, у Британії з використанням новічка, чи ситуація з вбивством колишнього депутата Держдуми Воронькова в місті Києві. Російські спецслужби не зміняться, вони будуть тримати на маці надалі у страсі своїх громадян або опонентів. У липні 2018 року слідчими Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Головної військової прокуратури завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо Савченко і Рубана, які планували збройним шляхом захопити державну владу в Україні. У Савченка це був об'єкт впливу Рубана, тому що ми вважали, вважаємо і зараз підтверджуємо, що Рубан є дійсно оперативним джерелом російських спецслужб. Це він підтвердив після того, як виявив бажання перейти в рамках полоненого
перейти на сторону росіян. Практично більше року ми перевіряли, розробляли, стежили за ним. І вийшли на те, що він отримує завдання сформувати контакт, або, як ми кажемо, оперативний контакт, особистий контакт з Савченко. Оперативники СБУ тривалий час документували спілкування Рубана з Савченко, який переконував її взяти участь у терористичному акті в урядовому кварталі в центрі Києва та у будівлі Верховної Ради із застосуванням важкого озброєння. Володимира Рубана затримали під час перетину лінії розмежування через КПВВ «Майорськ» на Донеччині при спробі незаконного ввезення на територію України великої кількості зброї і боєприпасів, які він отримав від бойових ОРДЛО. За інформацією контррозвідки, Рубан та інші фігуранти справи вступили у зговір з ватажками так званої ДНР. Вони кількома етапами доставляли та складували на території, що контролюється українською владою, зброю та засоби ураження. Всі їхні кроки були відомі та фіксувалися українською контррозвідкою. Правоохоронці встановили, що арсенал планувалось використати для вчинення детально розробленого терористичного акту в центрі столиці з великими людськими жертвами, які вони цинічно обговорювали, плануючи державний переворот. Переговори Савченко і Рубан вели безпосередньо з головним донецьким терористом Олександром Захарченком та його оточенням. Очевидно, що зміст цих перемовин контролювався Москвою і був частиною планів російських спецслужб із дестабілізації нашої держави. Савченко, Рубан та інші їх співучасники планували використати як військовослужбовців Збройних сил України, яких, як вони вважали, вони залучили до вчинення цього злочину, так і представників ОРДЛО. Для вчинення цих жорстоких злочинів Захарченко та його співучасники надали Савченко і Рубану засоби ураження. Ми їх, звичайно, всі вилучили. 5 мінометів та 52 міни до них, 4 ручних протитанкових гранатомети, 9 автоматів Калашникова та 2 ручних кулемети, великокаліберний кулемет УТЕС, великокаліберна гвинтівка, 80 ручних осколкових гранат, 12 протипіхотних мін і понад 7 тисяч патронів для них. Все це планувалося застосувати в центрі Києва проти мирних громадян та найвищого керівництва держави. Що ви бачили і чули ті записи, які представляв Василь Сергійович в Верховній Раді, то на запитання Савченка, а що буде, точніше, осіб, які приймали участь в розробці, а що буде з цивільними, Савченко відповідав, що це революція, жертв повинні бути. Головний оперативний задум ФСБ – це дестабілізація влади в державі, яка в ідеалі призведе до державного перевороту. Саме для цього і були потрібні Росії Рубан та Савченко – двозначні, але відомі в Україні особи. І це були не фантазії, а структурно організована взаємодія з чітким розподілом обов'язків. Слідчі головного управління СБУ призначили 11 квітня 2018 року комісійну судову психологічну експертизу Савченко з використанням поліграфа. Вона підтвердила, що Савченко Надія обговорювала зі спільниками плани вбивства керівників держави та особисто розподіляла ролі в замахах. Був розроблений чіткий план вбивства. Вона домовлялася зі спільниками щодо того, хто і що безпосередньо має робити. Свої плани Надія Савченко доводила до Рубана та правої руки Захарченка Тимофєєва на прізвисько Ташкент. В Росії сидить багато наших, в лапках, політемігрантів, які мають доволі значні фінансові ресурси. І за нашими даними, спецслужби Російської Федерації, по-простому кажучи, душать їх на те, щоб вони тратили ті гроші на підривну роботу всередині нашої держави. Росія робитиме все можливе для того, щоб зменшити вплив на Україну та й на Європу в цілому західного світу. Вплив Сполучених Штатів Америки. Росія робитиме все, щоб розколоти Євросоюз зсередини. В цьому плані працює найбільше, звичайно, це ФСБ і ГУГШ. Федеральна служба безпеки Російської Федерації, як правоприємник КДБ, використовує часто брудні методи. І в нас є безліч таких прикладів. Одним з найбільш характерних прикладів є імітація на території Росії за допомогою колишніх наших атошників, готування до терористичних актів в Домодєдово, в Москві, в Курську.
ФСБ РФ готувала чергову провокацію проти нашої держави. Керівник Федерального інформаційного центру Руслан Мільченко та його колега Сергій Соколов отримали від ФСБ завдання підібрати з числа колишніх учасників АТО кандидатів нібито для заробітків у Росії. Посередники запропонували трьом колишнім учасникам АТО, а це Юрій Бондар, Сергій Морозов та Станіслав Юркевич, виїхати до Москви начебто на будівельні роботи з привабливими умовами оплати. В Україні організацію їхнього від'їзду забезпечувала Дар'я Мастікашева, агент російських спецслужб з позивним «Кнопка». Це так звана справа Мастікашева і Соколова. В перспективі це мало слугувати обґрунтуванням того, що ці люди готували теракти на території Росії, що в свою чергу могло стати приводом для відкритого військового вторгнення на територію України. Ми віддокументували ці всі речі. Більше того, скажу, що громадянин Російської Федерації Соколов фактично по наших звинуваченнях був заарештований в січні 2018 року. Він зараз сидить, наскільки мені відомо, у Лефортово. І він визнав оці всі речі, про які ми свого часу повідомляли засобам масової інформації. Перед виїздом до Росії українцям видали валізи та фіксували на камеру перетин кордону. Вже перебуваючи у Москві, українці виявили у валізах подвійне дно, де було приховано військове спорядження. А у папці, яку перевозив один з чоловіків, були знайдені інструкції від російських кураторів, згідно з якими замовники імітували необхідні розмови хлопців з українськими кураторами виконання терактів. Цинічна операція російських спецслужб побудована за аналогією подій 1999 року, коли організовані ФСБ підриви житлових будинків у Москві стали підставою для початку нової військової кампанії у Чечні. На честь хлопців, зрозумівши небезпеку, вони через московських знайомих зуміли окольними шляхами повернутися на батьківщину. Співробітники СБУ задокументували, що агенти російських спецслужб отримали на організацію провокації 100 тисяч доларів гонорару. У межах кримінального провадження двох організаторів вивезення колишніх бійців АТО було затримано українськими оперативниками на Дніпропетровщині та взято під варту. Після невдалої провокації у російських спецслужбах пройшла потужна хвиля звільнень, скандалів і службових покарань. Спецслужби росіян так активно шукали поміж себе винуватців провалу, що цей резонанс вийшов за межі службових кабінетів та кремлівського периметру. Надзвичайно цікава справа з виявленням і документуванням діяльності топ-чиновника, я би так сказав, Кабінету міністрів України, пана Єржова, і реалізації цих матеріалів безпосередньо, ну, жартома, але так сталося, в день сторіччя ФСБ, КДБ було хорошим нашим подарунком до річниці спецслужб Російської Федерації. Крім цього, ми знаємо, що доволі багато керівників різних ланок ФСБ залишили свої посади через провали їхніх агентурних мереж на території України. Прийде час, і ми обов'язково розкажемо, назвемо конкретні прізвища. 20 грудня 2017 року Служба безпеки України затримала громадянина України Станіслава Єжова, який обіймав посаду заступника керівника протоколу прем'єр-міністра України. Контррозвідники задокументували докази його співробітництва з ГУ Генштабу Міноборони РФ. Досудове слідство встановило, що Єжов під час перебування в довгостроковому службовому закордонному відрядженні з дипломатичною місією в США у період з 2011 до 2015 року вивчався співробітниками військової розвідки РФ. Його особисто розробляли кадрові співробітники російської розвідки – Юрій Бородай, Андрій Савушкін та Ігор Болдирєв. Повернувшись в Україну, Єжов за допомогою спеціального програмного забезпечення збирав дані та відправляв їх на електронну адресу, яка належала кураторам. Єжов – це видимий приклад, який дійсно ми бачимо вже доведений до процесуальної площини. Багато роботи зроблено ворона владою управління з боку контррозвідки, який називається контррозвідний режим, або яка називається контррозвідний режим. І вона безпосередньо впливає на унеможливлення проведення вербувального вивчення осіб, які наближені до перших осіб держави. Проте у нас це притаманно контррозвідки є так звані операції по перевербуванню. І вони працюють далі з нами.
Я не буду їх розкривати, бо вони працюють і дають дуже важливу для нас інформацію, для нас, для всіх. Росіяни дуже зухвало, дерзко, активно працюють відносно наших і посадовців в тому числі. Крім так званих класичних агентів, у нас є ще агенти впливу, або, як ми їх називаємо, корисні ідіоти, які або за гроші, або за якусь ідеологію, незрозуміло нам, приймають рішення щодо опосередкованої допомоги представникам і спецслужби, і в Росії взагалі. Першу інформацію Служба безпеки України отримала ще у травні 2014 року. Відверто кажучи, не розуміли в той час, хто це люди, як саме вони потрапили на територію Луганської області. І потім прийшло розуміння того, що це окремий підрозділ спецслужб, який потім отримав названня ПВК «Вагнер». Їх завдання – початок збройного протистояння, мобілізація місцевих ресурсів і захоплення адміністративних будівель органів державного управління саме на території Луганської області. В Донецькій області пам'ятаємо Слав'янський Гіркін, в Луганській області менш відомий на той час був, але група «Вагнера». Приватна військова компанія «Вагнер» використовується РФ як елемент гібридної війни. Очолює її громадянин РФ Дмитро Уткін. Кількісний склад найманців постійно збільшується, починаючи з 300 чоловік у червні 2014-го до 1500 у січні 2015-го. Зараз переважно вони діють у Сирії. Якщо у серпні 2015-го їх було там 1500 чоловік, то зараз 3000 найманців. Тобто саме вони причетні до збиття Іл-76. Пізніше ми цю тему відстежували, і на сьогодні нам відомо більше 2000 прізвищ, конкретних імен бійців приватної військової компанії «Вагнера». Про них ми розповіли не тільки в Україні, про них ми розповідаємо і нашим партнерам. Це приватна військова компанія, яка працює на російське політичне керівництво. Вони мають на озброєнні важку техніку, озброєння і причетні до самих резонансних злочинів, як на території України, так і на території Сирії, а також інших держав. Ми переконані, що якщо прийде час і Росія десь захоче розв'язати новий конфлікт, то ці зелені чоловічки будуть саме звідти. Фінансування ПВК «Вагнер» здійснюється через комерційні структури російського олігарха Пригожина, відомого як особистий кухар Путіна. Більшість посад керівного складу обіймають професійні військові РФ, і ПВК «Вагнер» повністю підконтрольна Генеральному штабу ЗС РФ. Ключову роль у координації їхніх дій відіграє перший заступник начальника Генштабу ЗС РФ генерал-полковник Богдановський. Під його контролем проводяться спільні операції ЗС РФ та найманців у гарячих точках планети для досягнення геополітичних цілей РФ. Ми фактично воюємо з Росією. Звертаю увагу ще на те, що з серпня 2015 року в інтересах геополітики, вищої геополітики Кремля було прийнято рішення на самому вищому рівні Росії про спрямування на той час понад 1000 найманців «Вагнера» з території України до Сирії. Ця інформація не тільки приховувалася в 2015 році, ця інформація приховується і відверта брехня відбувається саме зараз. У жовтні 2017 року під час брифінгу голова СБУ Василь Грицак оприлюднив перші дані про перебування у складі «Вагнера» найманців з інших країн, представників Сербії. Показово, що вже наступного дня президентом РФ Путіним був підписаний відповідний указ, який фактично легалізував прийняття на військову службу виконання так званих миротворчих представників інших держав. На сьогодні СБУ передає західним партнерам як персональні дані, так і документи щодо перебування найманців «Вагнера» не тільки в Україні, а й в Сирії та інших країнах світу. Я нещодавно спілкувався з одній з європейських країн. Ви готові до того, якщо завтра встане у вас ситуація схожа до нашої ситуації? Ви готові протидіяти жорстко або просто в двобій?
не з військової точки зору, а в двобії з російськими спецслужбами. Вони нарощують свою присутність у Європі. Вони тратять на це гроші, вони створюють лобійські структури, вони створюють, так би мовити, площадки, вони створюють плацдарми, які потім будуть розширювати. А ще вони люблять казати, хотіть, можемо повторити. Я пояснюю своїм колегам, що якщо, не дай Бог, ми програємо, наступним будете ви. Росія не зупиниться. Вони обов'язково підуть далі. Ясна річ, що Служба безпеки не може сьогодні говорити про свої діла. Особливо такі, які не можна років ще 10 буде говорити. Але вони є. І все це несуть на собі те, що називається оперативний склад. Тобто це ті молоді люди, які ризикують, і життям ризикують, і розуміють, що проти них стоїть дуже високопрофесійний і ворог. Я думаю, що слава Служби безпеки попереду.